сплеск на рекорд. За минулу добу кількість нових хворих зросла, як ніколи до цього, найбільше на Львівщині. Вакарчук знову іде. Лідер партії «Голос» вдруге складає депутатський мандат, але каже, на цьому місія не закінчена. Сімейна драма. Жінка, певнить, її відомий чоловік побив її і зґвалтував, а тепер ще й дітей забирає. У відповідь він все спростовує. Підсумки четверга від вікон. Вітаю вас. Починаємо зі стихії. Потужна злива та град сьогодні надвечір накрили Львівщину. У курортному Трускавці блискавка поцілила в готель. Через це на горищі спалахнуло полум'я. Пожежа знищила частину даху та перекриття. На той момент у закладі нікого не було. Через карантин він не працює. Вперіщило і в самому Львові. Потужний буревій повалив 34 дерева та обірвав лінії електропередач. Десятки вулиць перетворилися на ріки. У міській раді терміново скликали штаб із ліквідації наслідків негоди, а комунальники вже взялися рахувати збитки. Синоптики прогнозують, сильні грози протримуються там щонайменше тиждень. Рекордна статистика. За минулу добу в Україні виявили 689 нових хворих на коронавірус. Це на сотню більше за попередню найвищу цифру. Загалом в Україні інфіковані уже понад 29 тисяч людей. Кожен другий з них одужав, зокрема, завчора – 372. Загалом жертв – 874. Минулої доби не вдалося врятувати 21 українця. Найбільше хворих додалося на Львівщині, у Києві та області. Вже протягом тижня ми спостерігаємо підвищену кількість зареєстрованих випадків коронавірусної хвороби. Але подивіться на вулиці, подивіться, що відбувається навколо вас. Ми всі вийшли з карантину, ми всі вирішили, що його вже не існує. Коли в нас є таке підвищення кількості, ми будемо пропонувати проведення певних заходів заради здоров'я українців, заради вашого здоров'я, заради життя, ваших близьких. Та що це за заходи і чи пропонуватимемо повернутися до більш суворого карантину, міністр Степанов не поточнив. Утім, трохи докладніше про це висловився прем'єр-міністр. Заявив, посилення карантину знову можливе, якщо кількість хворих зростатиме одночасно, принаймні в 10 регіонах країни. За словами Шмигаля, поки цього не стається, в Україні діє адаптивний, тобто локальний карантин. Ми не передбачаємо найближчим часом змінювати систему управління карантином в нашій країні. Стосовно посилення заходів, якщо критично, ми маємо це також прописано, якщо в критичній кількості областей відбудеться ситуація, яка призведе до зростання, тобто 10 і більше областей, це буде приводом для прийняття рішення про посилення карантинних заходів у державі. Прем'єр сьогодні зібрав журналістів на прес-конференцію, присвячену першим 100 дням роботи його уряду. Вони саме припали майже на весь час карантину. Запевнив, нині одне з найголовніших завдань – створення робочих місць для українців, що втратили заробіток. Отримали статус безробітного з початку карантину 276 тисяч людей. На сьогодні працевлаштовано 142 тисячі 700 осіб. З тих, хто отримав статус безробітного, велика кількість, і ми її очікували, це створення робочих місць в сфері великого будівництва, дорожнього будівництва. Тим часом Львівщина вже майже 2 тижні, як у лідерській трійці за кількістю нових заражених. Та за минулу добу стався найбільший стрибок. Стільки за один день і ще не додавалося в жодному регіоні країни – 125 хворих. Тож про другий етап послаблення карантину там точно не йдеться. Утім, людям уривається терпець, зокрема підприємці вже втретє за тиждень виходять на протести. Далі наша львівська кореспондентка Юлія Пинчук. 125 нових інфікованих за добу. На Львівщині таких цифр ще не було. До того фіксували максимум 96 випадків зараження. Зростає і кількість жертв коронавірусу. 9 смертей від учора. Інфекціоністи кажуть, це ніщо інше, як наслідки недотримання карантину. За останню добу було проведено понад 600 лабораторних досліджень. Відповідно, виявлено 125 позитивних нових хворих.
Коли досліджень було трошки ближче 300, ми мали 60, фактично це та сама тенденція зберігається. От якщо подивитися навколо, ми побачимо величезну кількість людей без масок, які нехтують дотриманням соціальної дистанції. Люди втомилися від карантину і в певній мірі розслабилися. До того ж, можу сказати, що в лікарні тепер поступають хворі у все більш важкому стані. Через невтішну динаміку зростання хворих Львівщина досі не перейшла до другого етапу пом'якшення карантину. Громадський транспорт ходить за спецперепустками, зачинені садочки та готелі. Через це підприємці вже втретє за два тижні виходять на пікет до стін обласної адміністрації. Сьогодні тут з покришками та каструлями зібрались представники готельно-ресторанного бізнесу. Каже, вже не сила сидіти без роботи та без зарплати. Львів і Львівщина являються ледве майже головним туристичним акцентом України. І кількість туристів, які все одно зараз сюди їдуть, все одно росте. Просто туристи живуть на квартирах, на апартаментах, в місцях, де санітарний контроль дотриматись неможливо. Натомість готелі і відпочинкові центри працювати не можуть. Вимоги досить прості. Досить чинити штучний тиск на малий та середній бізнес. Дозвольте нам логічно працювати, створивши алгоритми дії і протоколи безпеки, при яких люди зможуть надавати свої послуги, утримувати свій бізнес хоча б на плаву. Ми хочемо, щоб держава компенсувала наші втрати, як це зроблено за кордоном. Чи задовольняють урядники вимоги пікетувальників, стане відомо вже завтра. Тоді комісія із надзвичайної ситуації має вирішити, чи подовжувати вкотре карантин в області. Юлія Пенчук, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ. Вони теж хочуть працювати. Пом'якшення карантину для себе вимагають працівники дитячих таборів. І з цією вимогою прийшли під будинок уряду. І з плакатами, і гаслами просили зняти заборону на їхню роботу. Раніше урядовці вже дозволили працювати готелям і базам відпочинку, а от літні табори в постанові оминули. Мітингарі скаржаться, вони існують переважно за рахунок самозабезпечення, і якщо не відкриються у цьому сезоні, то збанкрутіють. Самі працівники певні, що особливого ризику заразитися коронавірусом для дітей у таборах немає. Ми бачимо зараз повні парки, повні дитячі площадки. Вони переповнені дітьми, вони точно так же спілкуються між собою. Чим відрізняється дитячий табір? Ми можемо закрити доступ сторонніх осіб на територію, розвести, наприклад, обслуговуючий персонал. Ми можемо контролювати температурний графік дітей протягом всього періоду. Водночас дозволити роботу оздоровчих закладів у Мінсоцполітики донині планували не раніше 22 червня. Нині в МОЗ взялися розробляти спеціальні рекомендації. Їх мають затвердити на найближчому засіданні уряду. Попередньо до роботи допустять не всіх. До 22 червня не буде ніякої оздоровчої кампанії. Пізніше подивимося, яка буде епідемічна ситуація по всій країні. На сьогодні будемо відпрацьовувати разом з МОЗом, але це їх основний документ, якісь тимчасові рекомендації стосовно проведення оздоровчої кампанії. Будемо розсилати це все в регіони, і вже регіони будуть дивитися, чи зможуть вони виконати ці рекомендації, чи ні. Він знову йде з парламенту. Святослав Вакарчук, лідер партії «Голос», заявив про складання депутатського мандата. Своє рішення пояснив тим, що сам жодних посад не прагнув, а його основною виборчою обіцянкою було оновити парламент і привести туди професіоналів. Каже, цю місію виконав і з Верховної Ради йде, проте у політиці лишається. Це рішення ніяким чином не означає, що я припиняю свою політичну діяльність або, не дай Бог, припиняю свою діяльність партії «Голос». Ми є, були і будемо одною командою. Серед найближчих планів Вакарчука – цитата «масштабний освітній проєкт». Нагадаю, Святослав Вакарчук відмовляється від депутатського мандата вдруге. У 2007-му він також пробув у Раді близько року та добровільно склав повноваження. Воєнна хроніка. За сьогодні 8 обстрілів, двоє вояків зазнали поранень та ще один бойового травмування. На позиціях поблизу Павлополя близько 8 ранку вантажівка розвозила по позиціях харчі та воду. Бійці вже поверталися з передової, як на них із дрона бойовики скинули дві гранати ВОГ. Одна поцілила в кабіну водія, його контузило, скалками посікло обличчя. Та загрози життю немає, нині він у військовому шпиталі. Був звук
шум, як безпілотного літаючого апарата, такий бзж, неприємний, такий як муха жужить. І ми почали ускорюватися, ну він опинився скоріше за нас. Був сильний звук, удар машини, і вже як в тумані, ми вже практично з водієм нічого не чули. Біля Павлополя останніми днями гаряче. Противник і далі гатить із забороненої Мінськими угодами зброї. Вчора по нашим позиціям було застосовано 27 разів, 27 мін 82-го, 120-го калібру. Сьогодні зранку вже 5 мін. Будь-які висловлювання їх стосовно припинення дотримання режиму тиші розраховані лише на мешканців Зауралля, які взагалі не розуміють, що тут відбувається, і судять лише по телебаченню, яке їм доносить таку неправдиву інформацію. Хто винний в обвалі? Руйнування будинку на вулиці Ясній в Одесі спричинили його пожильці, а саме із квартири на четвертому поверсі. Такі попередні висновки озвучив сьогодні міський голова Геннадій Труханов. Тим часом 11 мешканців зруйнованого будинку обживаються у дитячому таборі. Решту, 14 людей, прихистили родичі. За 3 місяці в Одесі обвалилося 5 будинків. Яку допомогу постраждалим надає влада, дізнавалися наші кореспонденти. Навіть туди не пропускають, нічого, ми все залишили фактично. Пан Віктор другу добу мешкає у дитячому таборі «Мрія», куди його та ще 10 сусідів після обвалення будинку відселили урядники. Невеличка кімната, 4 ліжка та шафа, санвузол, один на поверх. Привезли сюди те, що вціліло серед руїн. Ну, привезли свою мультиварку, взяли таксі, одолжили денег. У знайомих взяли таксі і приїхали. Квартиру подружжя батьків на першому поверсі геть засипало уламками. Тож вони залишилися просто неба, без речей і документів. Нам одразу МЧСники сказали, що ви не попадете неділю десь у квартиру, що там він продовжує вже ламати, і воно кидає, і все на нас туди летить. Другу добу рятувальники ламають і розбирають рештки зруйнованого стояка. Весь квартал поруч із вулицею Ясною вже другу добу перекритий. Урядники майже знайшли винних у тому, що сталося. Міський голова певен, будинок завалився через мешканців четвертого поверху. Просто завел туди балки, заармірував і залив бетоном. Там 15-20 сантиметрів. Естественно, что вот это все, что произведено, вышло конструктивные изменения, очень серьезные, и перераспределило нагрузки. В результате чего это все и обрушилось. Утім, власники цієї оселі кажуть, вони не винні. Певнять, що руйнування сталося через підмивання будівлі підземними водами. І район настільки нашпигований новобудовами, що старі пам'ятки архітектури не витримують. До того ж, ремонт у квартирі робили не вони, а попередній власник. Майже 15 років тому. Квартира була приобретена в 2014 році. Після капітального ремонту, зроблено не нами. Я не знаю. Ремонт був произведен в 2006 году. В 6 или 7 году. Нині влада Одеси планує створити фонд для відселення. А щодо компенсації збитків мешканцям будинку на Ясній, наразі мовчить. Невідомо, що буде із мешканцями будівлі на вулиці Середньофонтанській, де 22 травня обвалився фронтон столітньої пам'ятки. Тоді без даху над головою лишилося 14 людей. Ніякої допомоги міська влада їм тоді не надала. А результати експертизи невідомі. Мы, соответственно, после обрушения написали письма, опять же, на президента Украины, на премьер-министра, на райадминистрацию, на Труханова. Ответов за этот месяц никаких не было. Не спросил, как мы живем, где мы живем, что мы буквально 3 семьи живем в подсобном помещении. Руйнування історичного фонду в Одесі почалось у квітні, та за 3 місяці обвалилися вже 5 будинків. У цих трощах, на щастя, ніхто не загинув. Назар Бурхан, Вадим Мірза, програма «Вікна», СТБ. Сімейна драма. Відомому столичному стоматологу колишня дружина закидає зґвалтування і побиття. Ліна Акопян була заміжня за Артуром Акопяном 15 років. Каже, вирішила розлучитися після його зради, а коли почали дітей ділити, дійшло до насилля. Чоловік усе спростовує. Суд ухвалив батькам бачитися із синами 50/50. Та чи вдалося сьогодні жінці забрати дітей з виконавчою службою та приписом, знає Майя Підгородецька.
Разом із виконавчою службою, адвокатом та близькими Ліна іде до колишнього чоловіка Артура забрати 4-річного сина. Він нібито не дає матері бачитися з хлопчиком. Чоловік зустрічає гостей у коридорі, теж із адвокаткою. А що тут відбувається? Слухає ухвалу суду про поділ часу, проведеного з дітьми. 50 на 50. Запрошує матір, виконавця й адвоката, щоб віддати сина. І вони зникають за дверима. Ліна познайомилася з Артуром Акопяном іще у 17. Молодий стоматолог приїхав до України з Вірменії будувати кар'єру. Жінка розповідає, не зуміла встояти перед вишуканими залицяннями. Східні чоловіки, вони вміють. Квіти, така увага надмірна, проважання додому, там цитування віршів. Уже за кілька місяців пара побралася. Спершу стосунки були чудовими. За кілька років Артур став успішним стоматологом, до якого йдуть відомі політики та зірки шоу-бізнесу. Стосунки, розповідає Ліна, погіршилися після народження старшого сина. Траплялися поодинокі випадки насилля. Та жінка щоразу пробачала. Він може стати на коліна, він вміє плакати, він вміє дуже щиро просити. І ну, моє таке серце і жіноче, воно просто ну, не витримувало цього. Я завжди пробачала і поверталася. Подала на розлучення лише за 15 років. Через зраду. Я дізналася, що мій чоловік має коханку. Ліна поїхала жити до батьків. Та розлучення чоловік не давав. Він погрожував спалити квартиру. Він погрожував спалити машини. Він погрожував вбити мене, вбити моїх батьків. Аж раптом, каже Ліна, запросив до себе додому поговорити і став вимагати забрати заяву на розлучення. Він мене хватав за волосся і тягав мене по всій квартирі. А потім, твердить жінка, взяв її силою. У нього був ніж. Він мені сказав, роздягайся, зараз будемо миритися. Коли тобі тримають біля шиї ножа і кажуть, я зараз тобі виколю очі, я фактично нічого не робила, він робив все сам. Жінка викликала поліцію та написала заяву. Коли я попала на судмедекспертизу, судмедексперт, навіть жінка, вона жахнулася. Вона каже, я різне бачила, але щоб так жінку били. Після цього, твердить Ліна, Артур почав налаштовувати проти неї дітей. Старшого переконав одразу, а потім взявся за молодшого. І висунув ультиматум. Бачитися з хлопцями вона зможе лише, якщо забере заяву. Жінка погодилася. Та у березні чоловік забрав меншого остаточно. І лише сьогодні виконавча служба прийшла змусити Артура ділити дітей із матір'ю. Утім, після години перемовин Ліна виходить сама. Ситуація яка? Батько сказав, хочеш – бери. Дитина до мами не добігла, тому що між мамою і дитиною був кордон сторонніх людей. Тобто фізично Ліна не змогла взяти на руки дитину. Діти, твердить жінка, просто залякані, особливо молодший. Він весь час вигукував, к мамі нельзя, к мамі нельзя, нет, нет, к мамі нельзя. Свою версію історії Артур розказав нам телефоном. Каже, колишня його обмовляє. Це вона заважала батькові спілкуватися з молодшим сином. Все совершенно наоборот. Она всячкими правдами, неправдами ізолювала мене від ребенка. Ребенок перестав воспринимати мене як отця. Каже, попросив у Ліни більше часу з дітьми, а вона відмовила. І всі жахи, про які розповідає, вигадала. Тобто ви її не переслідували, не погрожували, не били і не гвалтували. Я зараз вам розкажу, що таке переслідування. Коли я приходив побачити свого дитину, визивалась міліція, що я прийшов її переслідувати. Я виїжджав як преступник. Артур твердить, дітей проти мами не налаштовує. Це глупості. Такое не можна навіть розказувати. Я не можу таке собі дозволити. Я вважаю, це просто мерзким і відвратительним враньом. Правда це чи ні, тепер мають з'ясувати фахівці. Віднині на зустрічі мами з дітьми запрошуватимуть психолога, щоб розібратися, має місце тиск на дитину чи ні. Наразі ж ніхто із батьків поступатися не збирається. Майя Підгородецька, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ».
Слідами різанини у школі її у словацькому місті Врутки вчинив колишній учень. До всього 22-річний чоловік постачав у шкільний буфет продукти та відповідав за роботу автоматів із їжею та напоями. Чоловік увірвався до приміщення молодшої школи з вогнепальною зброєю та ножем. Він убив заступника директора, який прикривав собою дітей. Поранив іще 4 людей, серед них 2 школярів. Завгоспів, вчителька. Усі вони шпиталізовані. Викладачка в реанімації з серйозними пораненнями у груди та в живіт. Нападник увійшов до школи, розбив скляні двері, і деякі працівники намагались його заблокувати. Тоді він скористався ножем, смертельно поранивши заступника директора школи. Після цього нападник помчав у 1 клас, де серйозно поранив вчительку та 2 дітей. Потім чоловік намагався утекти. Завгост намагався його зупинити і побіг за ним. Поліція отримала повідомлення про напад. Наряд правоохоронців прибув на місце, і під час спроби затримати чоловіка він поранив ще 2 поліцейських. Правоохоронці відкрили вогонь на знищення і нападника убили. Його мотиви поки не з'ясовані. На місце трагедії люди вже несуть свічки. Сюди ж приїхали численні високопосадовці. Тепер вони вирішують, як посилити охорону навчальних закладів. Про подібні трагедії в США чи Австралії ми читали в газетах і гадки не мали, що таке могло відбутися у нас. На жаль, це сталося вперше в Словаччині. Ми повинні вивчити цей урок. Треба, аби поліція ретельно розслідувала справу, щоб ми зрозуміли причини і попередили подібне в майбутньому. Погроми перетворилися на війну з минулим. Все це спричинила смерть афроамериканця Джорджа Флойда, який загинув від поліцейського свавілля. У США та Європі мітингарі нищать монументи численним діячам минулого, які були причетні до работоргівлі. А на одній з телеплатформ навіть прибрали з перегляду культовий для американців фільм «Звіяні вітром». Причина – культура рабства представлена у кінострічці. Все це змусило істориків виступити із закликом припинити війну із пам'ятниками, каже Ганна Гороженко. У США та Європі вже знесли десятки пам'ятників. У Сполучених Штатах лише за останню добу знищили одразу 2 Колумбів. У Бостоні та Ричмонді в останньому монумент повалили, підпалили та втопили в озері. Першовідкривач Америки, на думку протестувальників, винен у колонізації місцевого населення. А це вже пам'ятник солдатам-конфедератам у Портсмуті. Перед тим, як скинути, статуї обезголовили. І ще один монумент у Ричмонді, який постраждав цієї ночі – пам'ятник Джеферсону Девісу, президентові Конфедеративних Штатів Америки, де в 19 столітті існувало рабство. А це вже Велика Британія, Лондон і монумент Робертові Міллігану. Завдяки цьому шотландському торгівцю та судновласнику у британській столиці розбудували цілий район – Вест-Індія. Тепер Міллігану, який жив 3 століття тому, протестувальники закидають работоргівлю і врешті-решт таки домоглися демонтажу пам'ятника. Це наш внесок жителів району Вест-Індія у вшанування пам'яті нашого брата Джорджа Флойда, який по-звірячим був вбитий у США і смерть якого спровокувала рух за права чорних. Ми прибрали із Вест-Індії работорговця, який на час своєї смерті у 1809 році володів 500 невільників. І ще один рабовласник на переконання захисників чорношкірого населення – король Бельгії Леопольд. Він був ініціатором суворої колонізації Конго, і це йому пригадали через 2 століття. Монумент короля після акту вандалізму довелося забрати з майдану міста Антверпен. Для чого копирсатись у минулому? У ньому повно речей, які не можна назвати добрими. Ця людина щось робила не так, але всі помиляються. Тим паче, що він вже давно не написав. Це вже університетський Оксфорд. Велелюдний натовп рушив до малопримітної статуї на будинку одного з місцевих коледжів. Протестувальники вимагають демонтувати фігуру Сесіла Родса. Це південноафриканський політик 19 століття. Британський торгівець, його вважають архітектором апартеїду.
Ця статуя розташована на стіні одного з найпрестижніших коледжів світу. Це геть неприпустимо. Зображення цієї людини в такому місці – університеті номер один у світі, який підтримує антирасистську політику. Британські активісти руху «Життя чорношкірих» має значення вже склали список із 60 пам'ятників по всьому Сполученому Королівству для їхнього знесення. Оце все, що лишилося від поваленого протестувальниками монумента Едвардові Кольстену у Брістолі. Його просто втопили у річці. На жаль, Кольстен виявився цілковитим тезкою іншої людини – депутата американського конгресу та работорговця. Британець Едвард Кольстен жив століттям раніше. Так він мав рабів, як і всі його заможні сучасники. Але насамперед він був знаним філантропом. Це Кольстен був Іваном Павлом II своєї доби. Він звів багато церков, заснував численні благодійні організації. Йому встановили пам'ятник, бо він один із найкращих синів свого міста Брістоля. У реаліях колишніх часів рабство було повсюди. Від нього страждали не лише вихідці з Африки, а й європейці, азійці та жителі Близького Сходу. Повалення монументів ситуації не виправити, вважає історик Пітер Франкопен. Коли озираєшся на людей минулого, які стали надзвичайно заможними, ти розумієш, що усе це здобуто завдяки ресурсам та експлуатації. Тому я вважаю, що з цим питанням треба бути дуже обережним, не слід виокремлювати якоїсь певної людини. Припинити війну проти пам'ятників закликають британські історики, бо саме їхня країна стала полем запеклих боїв із минулим. Натомість вони пропонують зосередитися на сьогоденні, аби викоренити приниження за расою або національністю. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. У світі вже понад 7 мільйонів хворих на коронавірус. Найвища смертність ось уже кілька днів у Бразилії. Там лише за останню добу загинуло 1200 людей. Це третина від усіх смертей через ковід на планеті. І попри таку жахливу статистику, влада країни скасовує карантин. Та не лише бразилійці нехтують небезпекою. Міжнародний огляд далі. Сан-Паулу – одне з найвелелюдніших міст світу. Донедавна порожні вулиці тепер знову заповнені. Тут не дотримуються соціальної дистанції і повно перехожих без масок. І це при тому, що добова смертність від коронавірусу в Бразилії найвища у світі. Звісно, я боюся, тому що кількість уражених зростає, але я мушу працювати, мушу купувати товар, аби перепродати і заробити. Зростає кількість хворих і в Аргентині. Тут понад 7 сотень померлих від ковіду за останній день. Це також густозаселений регіон, і карантинних заходів його жителі не дотримуються. Влада прогнозує вибух захворюваності. Ніхто не дотримується карантину. Люди виходять на вулиці, бо їм треба працювати. Ми не можемо сидіти вдома, бо в нас багато приватних підприємців, які залежать від щоденних заробітків. Аби врятувати економіку та туристичний бізнес, Туреччина від сьогодні поновлює міжнародне авіасполучення. В аеропортах іноземцям вимірюватимуть температуру і в разі підозри на недугу ізолюватимуть. Українською владою Анкара вже попередньо домовилася про відновлення пасажирських перевезень. І з відкриттям неба з Туреччини повертаються усі, хто застряг на час карантину в цій країні. Якби мені не було конче необхідно, я би не летіла. Але я мушу повернутися для навчання. І я нервуюся, адже у літаку ми сидимо дуже близько одне від одного. А якщо хтось із пасажирів виявиться інфікованим? Влада Іспанії оштрафувала бельгійського принца Йоахіма на понад 10 тисяч євро за порушення карантину. Він, попри обмеження, в кінці травня відвідав вечірку в іспанській Кордобі. Там було 27 людей, тоді як за правилами дозволено збиратися групою не більше як із 15 осіб. А прем'єр-міністра Італії Джузеппе Конті викликали на допит до прокуратури Бергамо у справі поширення пандемії коронавірусу в країні. Уряду закидають нездатність ефективно реагувати на виклик. Я буду наводити факти перед прокурором, а не відповідати на ваші запитання. Я все поясню, але в суді, не тут. А от у Великій Британії, якби карантин оголосили раніше, вдалося б уникнути половини смертей від коронавірусу. Так вважають у консультативній групі уряду. Наразі від ковіду в Британії загинуло понад 40 тисяч людей. Ганна Гороженко, Ольга Головіна, програма «Вікна», СТБ. Входить у моду повільна їзда.
Патрульна поліція звітує про рекордне зниження кількості порушень швидкісного режиму у столиці. Такий результат напряму пов'язують із появою на дорогах камер відеофіксації. За тиждень вони виявили близько 300 тисяч порушень. У поліції порівняли дані з цих же систем на етапі тестування і були вражені. Якщо ми порівняємо із тим, із тою кількістю, яка була під час тестового періоду, да, то ми відмічали по 100, а то й більше тисяч правопорушень, зафіксованих лише за одну добу. І зараз можна говорити про дуже серйозне, помітне падіння саме кількості зафіксованих правопорушень. У поліції нагадують, перевірити наявність штрафу можна, не чекаючи так званого листа щастя, у кабінеті водія, на сайті МВС або у мобільному додатку. Визнають, іноді система дає збій і штрафи приходять не за адресою. Кажуть, це поодинокі інциденти. І в кожному такому випадку радять одразу звертатися до патрульної поліції. Вода з-під землі. П'ятиметровий фонтан із самого ранку почав бити в одному зі спальних районів Вінниці. Потужний струмінь зірвав асфальт. Холодна вода вирувала кілька годин. На щастя, поруч не було людей і ніхто не постраждав. Відео вінницького гейзера розійшлося соцмережами. Люди жартували, що через карантин усі фонтани досі не працюють, а тут таке диво від водоканалу. Та поки комунальники лагодили порив, кілька сотень містян були без води. Спека міцно тримає країну в своїх обіймах. Лікарі озвучують сумну статистику. У першій половині літа найбільше смертей через високу температуру, бо організм ще не встигає пристосуватися, особливо судини. Тож, як без наслідків насолодитися сонцем і залишитися здоровим, дізнавалася Анастасія Галкіна. В Україні стало по-справжньому гаряче, коли температура піднялася вище 30. Літня спека жене українців ближче до води, пляжі переповнені. Та що там пляжі? У Києві, наприклад, люди і фонтанам радіють. Здається, що асфальт готовий розплавитися. Виникає бажання просто посеред міста облитися прохолодною водою і знизити хоч на кілька градусів температуру тіла. Так жарко, я би з удовольствием залізла в фонтан і хоча б походила. І зараз я це і зроблю. Киянка Ксенія освіжилася. Тепер можна і на роботу. А ось ті, у кого сьогодні вихідний, рятуються від спеки біля річок. Студентка Олена їхала на цей пляж з іншого кінця міста. Це взагалі найспекотніше літо за усі мої роки. Водичка гарна, якраз рятує від такої спеки. А от рятуватися від сонячного удару дівчина, здається, не квапиться, бо вже третю годину на сонці без головного убору. Я взагалі ніяк не захищаюся, я якась в цьому плані не дуже роздумую над цим. І даремно, бо якщо довго лишатися на спеці, тим паче з непокритою головою, можна зазнати теплового удару. Олена якось 3 дні мучилася після такого перегрівання. Очень любила сонце, загорала сутками. І в якийсь момент удар, слабость, потеря, как бы на грані потеря сознання, і 3 дні трусить. Відтоді Олена до літнього сонця ставиться з обережністю. На пляжі буває лише до 12-ї, бо з опівдня і до 16-ї це вже надзвичайно шкідливо. Спочатку стає складніше рухатися, потім може виникнути головний біль. Якщо й далі лишатися на спеці, підніметься тиск і температура. А це вже пряма загроза інсульту, навіть у молодому віці. Люди, які мають високий артеріальний тиск, якраз то свій тиск контролюють, тому що вони вже гіпертоніки умовно. А люди якраз молодшого віку ще не знають про те, що в їхньому віці теж можливо отримати під час такої спеки різке підвищення тиску і можливий навіть інсульт. Тож, якщо на пляжі чи деінде ви побачили людину, якій стало зле на сонці, насамперед перемістіть її у тінь. Потрібно все розстібнути, спробувати дати людині ковтнути ковточок, якщо вона ще при свідомості, якщо вже втратила свідомість, викликати одразу швидку допомогу. Стати зле від такого палючого сонця може і тваринам. Тигриця Рейна, жителька столичного зоопарку, з самого ранку йде охолодитися на свій пляж. Да, там, молодець, красуночка.
А ще у вольєрі Рейни є клімат-контроль. Ось такі водні розпилювачі. Їх поставив наглядач за хижаками Зиваш. Ми, по-перше, намагаємося створити умови максимум до природи, щоб у них було де ховатися. Тінь різноманітні. Тобто, бачите, то там камінь піде під дахом, там камінь, тінь сидить. Є тінь під деревом. А от індійська антилопа Маліка не така самостійна, як тигриця Рейна. Її треба обливати вручну і тільки свіжою водою з-під крану. Та скоро такі водні процедури працівники зоопарку будуть улаштовувати тваринкам рідше. Ймовірно, і людей у фонтанах поменше, бо синоптики прогнозують в Україні послаблення спеки та дощі. Вже на ці вихідні дні в нас очікується покращення погодних умов в плані зниження температури. Тобто, починаючи з неділі, з півночі до нас прийде порція холодного повітря і температура істотно знизиться, ну, на 8-10 градусів. На вихідних очікуйте короткочасні дощі з грозами, а вже з понеділка повсюди температура триматиметься у межах 20-25 градусів. Анастасія Галкіна, Данило Тузов та Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ. Уже просто зараз продовження серіалу «Проти течії». Невже коханий Міли справді причетний до вбивства своєї першої дружини? Не пропустіть одразу після вікон. До зустрічі, бережіть себе.